кожному з тих, хто прямо зараз з нами на телеканалі «Київ», мої найщиріші вітання. Понеділок, 27 лютого, ми розпочинаємо новий продуктивний тиждень прямоефірних консультацій у програмі «Громадська приймальня». Коротко окреслю теми наших сьогоднішніх розмов, і ми розпочинаємо наше спілкування. О 15:15 я запрошую до розмови всіх жителів Солом'янського району, адже до нас завітає депутат, який представляє цю частину міста, Андрій Андрієв. Як правильно оформити відпустку і як компенсувати невикористану відпустку? Про це поговоримо у юридичній консультації. Перше на черзі, як завжди, поради лікаря про захворювання хребта. Ми будемо говорити вже за мить. Розпочинаємо. Вченими доведено, що спинний мозок, розташований в хребетному каналі, вміє самостійно думати. Ті чи інші сигнали органам він може відправляти, не консультуючи з головним мозком, який управляє процесами в організмі. Саме тому травмована ділянка хребта впливає на нервові волокна і деформує сигнали, звідки з'являється раптове погіршення зору, мігрень і навіть болю в шлунку. Ось чому так багато лікарів, перш за все, радять перевірити спину, щоб усунути причини хвороби. Про причини, перші симптоми, а також про методи лікування захворювання хребта нам сьогодні буде розповідати головний нейрохірург міста Києва пан Андрій Зозуля. Пан Андрій, дуже рада вас вітати. Добрий день. Шановні глядачі, прошу, досить давно вже ми дійсно не піднімали саме тему захворювань хребта. Я вже обов'язково запрошую вас долучатися до нашої сьогоднішньої розмови. 223-0971. Про остеохондроз будемо сьогодні вести мову, про міжхребцеві грижі так само. Тож, будь ласка, вже долучайтеся до наших розмов. Ми чекаємо ваших дзвінків. Отже, пане Андрію, перш за все, хочу вас запитати, чи дійсно правда, що остеохондроз і далі продовжує бути найбільшою хворобою, яка найчастіше вражає саме от людей, ну, якщо говорити навіть про загалом нашу країну? Так, остеохондроз в світі займає від 40 до 60% цих захворювань, але ця хвороба, слава Богу, не є якоюсь смертельною, але викликає дискомфорт для життя людини. А я правильно зазначила на самому початку, це таке досить дискутивне питання, тому що різних фахівців різна точка зору з приводу того, що дійсно захворювання хребта можуть впливати, навіть от різна симптоматика може бути, можуть впливати на всі функції організму. І на зір, і на шлунок, і взагалі на всі-всі-всі ось такі от подібні речі. На зір не можу сказати, але на шлунок так, тому що корінці інервують органи чи системи органів, і також є таке поняття, як і радіюючі болі, тобто болить хребет, вірніше хворіє, а боляче в ногах, чи в шлунку, чи в ребрах. Це так може бути. А навпаки, може бути, що якийсь інший орган організму віддає на хребет? Тобто хребет сам не болить, а якимось чином вони співвідносяться? Чи такого не може бути? Завжди симптоматика говорить про те, що саме хребет буде боліти. Хребет буде боліти, тому що, по суті, хребет – це велика кількість суглобів, які страждають, якщо хворіє людина на остеохондроз. Давайте поговоримо про перші симптоми. Які взагалі перші симптоми говорять про те, що дійсно у людини може бути вже ця хвороба? Ну, це, по-перше, місцевий больовий синдром, як перша причина. Потім вже можуть бути і радіюючі болі, і болі при мінімальних фізичних навантаженнях. Ну, спочатку це буде боль. Тобто все одно, все-таки біль, він... Який характер болю найчастіше? Чи одразу може людина розпізнати, що це саме ця хвороба? Не завжди відразу. Характер болей можуть бути як і швидко наростаючі, так і поступово виникаючі болі. Це дивлячись кого, яке ураження хребта. А від чого це залежить? Від яких факторів? Від віку чи від дійсно того, який вид саме остеохондрозу? Болі? Так. Який характер болю буде? Від виду. Наскільки буде вражена нервова система? Які є види остеохондрозу? Види остеохондрозу? Так. Це може бути шийний, грудний, поперековий остеохондроз. Від чого залежить? От давайте якраз подивимось, можемо бачити, яким чином вони локалізуються. Я так розумію, що симптоматика і больові синдроми, вони от саме от за цими трьома категоріями і відрізняються. Яким чином можна охарактеризувати ці болі в залежності від того, який саме вид остеохондрозу є?
Є таке поняття, як розповсюджений остеохондроз, коли уражується весь хребет, але в певний час турбує якась окрема ділянка, чи то поперек, чи то шийний відділ. Угу. Болі, вони взагалі-то різні, тому що шийний відділ, болі будуть локалізуватися, чи в шийному відділі хребта можуть радіювати. І радіювати в руки, угу. Може бути слабкість, оніміння. Якщо це поперековий відділ хребта, то це нижні кінцівки, да, відповідно. Тобто я правильно розумію, що і також на ноги буде віддавати, якщо є больовий синдром? Так, так, буде. Але якщо є досить серйозні проблеми в шийному відділі хребта, то будуть страждати також ноги. Mm-hmm. Можуть страждати. Так, ну, тобто повністю все пов'язано, повністю вся система залежна один від одного. Дякую дуже. Ще раз нагадаю, ми говоримо сьогодні про захворювання хребта 223-0881. Долучайтеся. Пане Андрію, які причини цієї хвороби? Тут декілька причин. Це може бути і спадковість, але не зовсім це доведено, тому що остеохондроз може бути як у батьків, так і у дітей, чи не бути в дітей, так? Mm-hmm. Да? Потім це старіння населення. Тобто віковий фактор також впливає? Так, віковий фактор впливає. Це можуть бути вроджені вади, угу. Аномалії розвитку. Тобто навіть вже у дитячому віці може починати розвиватися от подібна хвороба просто через те, що це є вроджена вада, правильно так, розумію? Так. А от ви зазначили, що віковий фактор також впливає. А який вік нині можна сказати, що отут вже дійсно може розвиватися остеохондроз саме від віку? Ну, остеохондроз може формуватися з 20 років, можливо, з 18, але когось він турбує раніше, когось він не турбує ніколи. Угу. Але, да, з 18 років, з 20 вже може формуватися остеохондроз. Тобто, зовсім у молодому віці вже може починати розвиватися ця хвороба? Так, але є компенсаторні можливості організму, і тому людина не буде відчувати ніяких змін. Так, дякую дуже. Поговоримо ще про те, дійсно, які причини впливають на те, що хтось відчуває, хтось не відчуває дійсно це. Давайте послухаємо запитання до нас. Добрий день, ви в прямому ефірі, прошу. Так, швиденько перетелефонуйте нам, якщо зірвалися. 223-0881. Ми говоримо сьогодні про захворювання хребта. Долучайтеся, ми чекаємо далі ваших дзвінків. Пане Андрію, від чого залежить дійсно, що хтось буде вже відчувати першу симптоматику, а хтось не буде зважати на цю хворобу? Ну, в першу чергу, це спосіб життя. Угу. Якщо людина молода, тренована, в неї добре розвинутий м'язовий корсет, то, в принципі, вона може не відчувати ніяких проблем. Але якщо вже йде і зменшення солів в організмі, угу. І дегенерація дисків, ну, то да. І, знову ж таки, якщо оці протрузії чи грижі, як кажуть, будуть вражати нервову систему, піддавлювати, компромувати корінці, угу. То людина буде відчувати біль. Дискомфорт. Ну, біль, оніміння, не обов'язково біль. Але так, ну, якісь дійсно симптоми будуть відчувати від цього. Обов'язково. А може бути таке, що навпаки, від занадто великого спортивного навантаження також будуть розвиватися подібні хвороби? Так, це можливо. І здебільшого це буде вражатися скелет в тих людей, які піднімають надмірну вагу. Угу. Так, тобто це дійсно впливає? Так, впливає. Ну, так. Це професійні спортсмени. Професійні спортсмени. Знову ж таки, і мікротравми будуть впливати. Ну, я так розумію, що професійні спортсмени знають про те, що у них можуть бути подібні проблеми. Яким чином можна діагностувати остеохондроз? Яка діагностика проводиться для виявлення цієї хвороби? Якщо інструмент... Ну, по-перше, це клініка. Угу. Збір анамнезу. По-друге, це інструментальні методи до обстеження. Це, в першу чергу, МРТ-діагностика, якщо потрібно СКТ чи рентген. Рентген з функціональними пробами, тому що МРТ, СКТ – це методи статичні. Угу. Так, так. Якщо треба подивитися, наскільки хребці між собою рухаються, тоді треба проводити динамічні проби. Угу. Я так розумію, що від віку також залежить, наскільки серйозна потрібна діагностика. Чи ні, тут немає такого фактору? Фактору немає. Профілактика, так, вона повинна бути любих хвороб, але так просто піти і зробити МРТ, ну, кожен може зробити.
Тобто, я просто хочу, щоб вияснити, чи є вік, у якому вже потрібно цю діагностику проводити дійсно профілактично? Чи все-таки без симптоматики не слід звертатися? Немає такої необхідності? Немає необхідності, якщо людину нічого не турбує. Немає сенсу тоді звертатись до лікаря. Ну, дійсно. Вести здоровий образ життя. І спостерігати за цим. Так, і спостерігати. Так, дякую дуже. Слухаємо вас. Добрий день, ви в ефірі. Добрий день. Прошу, будь ласка, говоріть. Алло, доброго дня. Добрий день, раді чути вас. Моєму чоловіку поставили такий... Алло. Так-так. Алло. Так-так, ми чуємо вас, говоріть. Скажіть, будь ласка, моєму чоловікові поставили діагноз гемангіома тіла позвонка. Що це за хвороба, чи обов'язково треба оперувати і взагалі як далі жити? Угу. Так, дякуємо дуже. Дякую за запитання. Ну, якщо чоловіку поставили діагноз гемангіоми тіла хребта, то вже, мабуть, людина, яка телефонувала, вона читала чи літературу, за все. Да, чи за все, інтернет. Звичайно. Тому що гемангіома тіла хребта – це судинне утворення, покази до операції, якщо гемангіома. Треба дивитися, по-перше, знімки і потім вирішувати, якщо гемангіома більше на півтіла хребця, її треба оперувати. Операції мінінвазивні, проводиться вертебропластика. Угу. Тобто, іншими словами, цей хребець цементується, щоб він не зламався. Якщо людина відмовляється від будь-якої хірургії, ну тоді, да, спосіб життя такий, що там не пригати, не піднімати. Просто слідкувати, так, за слідкувати за життя. Собою, щоб не було патологічного перелому. От і все. Але суть операції в тому, щоб укріпити, дійсно? Так, да, укріпити тіло хребця, укріпити кістку. Угу. Ну, тіло хребця – це кістка. Так-так. Укріпити кістку шляхом ведення цементуючих розчинів. Так, дякую дуже. Є ще запитання, давайте будь послухаємо. Ласка. Добрий день. Алло, ви слухаєте мене? Так, ми вас чуємо. Добрий день. Будьте добре, скажіть, що таке міжреберна невралгія, чого вона і як з нею боротися? Угу. Так, дякуємо дуже. Угу. Я ще раз хочу нагадати, ми говоримо сьогодні про захворювання хребта 223-0981. Далі долучайтеся. Прошу, загальне таке запитання. Прошу. Да, загальне запитання, дякую за запитання. Ну, міжреберна невралгія – це проблеми нервів міжреберних, знову ж таки, це може бути пов'язано з остеохондрозом, це може бути пов'язано з якимись і інфекційними захворюваннями. Угу. Тому тут вже треба, щоб дивився спеціаліст, чому ця міжреберна невралгія виникла. Що стосується лікування, то знову ж таки від того, що буде знайдено. Але щоб покращити якість життя, то там йде стандартна терапія базінсна, це нестероїдні протизапальні препарати, гормони, вітаміни групи Б, якщо у людини немає протипоказів до прийому цих препаратів. А яка перша симптоматика цього захворювання, саме міжреберної невралгії? Болі, а поясуючі болі, угу, по ходу ребер. От саме за цим і визначають зазвичай за клінікою, так розумію, що необхідна діагностика саме цієї хвороби, правильно? Так. Але, знову ж таки, ми ж не знаємо, що можлива і травма нервів при торакальних операціях. Це може бути, і болі будуть чи постійно, чи періодично турбувати, це може бути. Угу. Так, дякую дуже. Ще раз нагадаю, прошу, ми говоримо сьогодні про захворювання хребта. Долучайтеся. У вас, пане Андрію, хочу запитати, яким чином остеохондроз пов'язаний з міжхребцевими грижами? Тому що найчастіше, я так розумію, що до лікарів вже приходять, коли інша стадійність, інший вже етап цієї хвороби. Ну так, є 4 стадії остеохондрозу, і до нас вже приходять, як до нейрохірургів, це 3-4, коли потрібне оперативне лікування. Угу. Ну, чи хоча б вирішити питання про необхідність оперативного лікування. Грижа, вип'ячування, диск – це хрящ, так, умовно кажучи, і має пульпозне ядро і фіброзне кільце. Угу. От коли кільце це розривається. От якраз ми можемо бачити, яким чином стадійність відбувається. Так, і хрящ виходить в канал спинномозковий, тоді він буде піддавлювати нерви. І буде виникати уже симптоматика. Але, знову ж таки, буває таке, що цей хрящ
виходить зовні за кільце фіброзне, але симптоматики немає, тому що в даному випадку нічого не компримується. Якщо немає компресії, немає ні порушень рухливих, ні чутливих, ні больових. А це означає, що не потрібно лікувати цю хворобу, якщо немає, якщо грубо не потрібно оперувати. Так, не потрібно. Якщо оперувати. Немає випадінь неврологічних, не треба. Взагалі-то сьогодні підхід такий: якщо медикаментозне лікування протягом 6-8 тижнів неефективне у світі, тоді вирішується питання про необхідність оперативного лікування. Якщо за цей час людина видужала чи отримала стійку ремісію. Ну, навіщо тоді немає сенсу, да, людину оперувати? А наскільки часто дійсно стаються такі випадки, що не дивлячись на те, що є медикаментозне лікування, все одно все-таки в кінці кінців вирішують робити операцію? І наскільки часто воно допомагає нині? Ну, є багато видів оперативних втручань. Це і відкриті оперативні втручання, і мініінвазивні оперативні втручання. Допомагає? Ну, операція... Наскільки часто медикаментозне лікування дійсно допомагає? І ми можемо обійтися без операції? Дивлячись, який період, перший-другий, воно повинно допомогти завжди. Ще на перших-других стадіях, да. Третій-четвертий, ну, тут також залежить від лікування, тому що можна пролонговано вводити медикаменти до нервів. Так-так. Ну, є блокада, це одноразове введення медикаменту, а ставляться дренажі і пролонговано вводяться, там, ну, протягом тижня, да? Якщо це допомагає, сенсу немає оперувати. Якщо людина сказала, що мене не болить, я так можу жити. Якість життя нормальна. Да, якість так. життя змінилася в кращу сторону, і така людина йде додому так. з рекомендаціями. Я так розумію, що потім рецидивів не відбувається. Чи може бути таке? Може бути рецидив, якщо людина не буде виконувати рекомендації лікаря. Надалі, які є. Надалі, да, то може бути і рецидив грижі і в цьому місці, і знову ж таки може бути вище, нижче рівнем. Це вже залежить від того, що ми маємо на першому етапі обстеження. І надалі. Да. А надалі вже дивимось, тому що може бути в іншому любому сегменті. Так, ми поговоримо ще про те, як слід поводити себе дійсно для того, щоб не було рецидивів, після запитання. Добрий день, ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. У мене поставлений діагноз в шийному відділі, у мене протрузії, грижі. Я хотіла б спитатися про що. Що чи можна робити операції в шийному відділі позвоночника, ті гриж протрузій, якщо там є розмір соответствующий там. І чи от мені сказали, що не можна мені на шию вдівати оцей воротник, тому що і так кровообіг нарушений, а цей воротник буде ще більше ухудшати оцей кровообіг, тому мені не можна його носити. І це як так живу з цими проблемами, болями в руках, стріс. Операцію не можна, бо в шийному відділі не роблять, і воротник не можна. І що його робити? Оце дякую. Так, дякуємо дуже за те, що саме так роз'яснили, дякую, що да, можна бути такі ситуації. Ще раз нагадаю, ми говоримо сьогодні про захворювання хребта, грижі, протрузії. Будь ласка, долучайтеся на ці темі, готові вас почути. Прошу. Ну, по-перше, хочеться сказати, що операції робляться на шийному відділі хребта. По-друге, що комірець шанса, він не завжди потрібен, але знову ж таки треба дивитися знімки. По-третє, ну, комірець шанса, він не повинен погіршувати кровопостачання. Тому що ці комірці регулюються, да, він не повинен бути на шиї як намисто, але він не повинен заважати людині там дихати, їсти і пити, жити. Так-так. Тобто треба, щоб спеціаліст, якщо дозвонювачка не змогла його адекватно вдіти на себе, ну, показав, як це зробити. Знову ж таки, ці комірці там діляться на розміри, в залежності, там є дитячі і дорослі, в залежності від об'єму шиї. Тобто, фактично, вони на якість життя впливати не мають? Ні, вони можуть дискомфорт. Ну, це зрозуміло. Да. Зрозуміло, що сам дискомфорт від так, але ці комірці також не носяться на постійній основі, тому що м'язи повинні працювати. Якщо вдіти людину в корсет, то м'язи будуть атрофуватися. І цього не можна робити. Так. Яка максимальна кількість часу, яку можна носити дійсно цей комірець? Для того, щоб м'язи там не почали якимось чином атрофуватися?
Від двох тижнів до місяця, але до він місяця. Там до, знову ж таки знімається певний період, щоб вона, цей комірець не носиться, там, умовно кажучи, 30 днів, 24 години на добу. Він знімається. А є якісь протипокази до операції в шийному відділі хребта? Є. Які саме? Ну, по-перше, це соматично. Хірург відповідає за свою частину роботи, але є анестезіологи, є кардіологи, які вирішують оперативні ризики. Тобто ризик наркозу, там, ну, ми не знаємо, чим ще хворіє дозвонючка, що їй поставили протипокази і сказали, що шийний відділ оперувати не можна. Угу. Але фактично от, зі сторони хірургів, то тут це можливо, зі сторони самої нейрохірургії. Так, ну, знову ж таки, якщо ми кажемо взагалі, то це можливо, але в кожному індивідуальному випадку треба дивитися. Угу. Можливо, там комусь операція вже не допоможе, а комусь вона допоможе. Але знову ж таки, це індивідуальна бригада спеціалістів, яка вирішує. Тому що якщо ризик захворювання перевищує ризик оперативного втручання, ну тоді треба оперувати. Угу. Якщо оперативне втручання перевищує ризик самостійної течії хвороби, ну відповідно, ніхто оперувати не буде. Так, дякую. Слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Я звоню, в общем, Наталья, я звоню из зоны АТО, поэтому нам не всегда к врачам приходится. У меня такая проблема. 58 лет, допустим, хожу, бегаю, я нормально все. Но когда вечером ложусь, допустим, с той стороны, ну, на правый бок получается, сразу больно делается где-то забедренный сустав и сразу колено. Угу. Если я ложусь на спину, переворачиваю, значит, все это нормально. На живот тоже ложится, расслабляется здесь и становится не больно. Сама себе диагноз, конечно, поставила остеохондроз. Ну, скажите, пожалуйста, если бы это была грыжа, были бы боли постоянные? Потому что хожу я без проблем, я говорю, мне боль это не доставляет. И еще такое, скажите, а то я позже включила, что это за обследование СКМ? Я МРТ я понимаю, а СКМ, объясните еще раз, пожалуйста. Угу. Спасибо за ответ. Так, вдячні дуже вам за дзвінок. Дякую за питання. Ну, тут не можна сказати однозначно. Да, однозначно, що це за хвороба, тому що дозвонювачка не обстежена, це по-перше. По-друге, вона лягає набік і з'являються болі в кульшовому суглобі. Можливо, це проблеми кульшового суглоба, а не проблеми остеохондрозу. Угу. Якщо вона дає навантаження на цей суглоб. Тому треба піти до неврологів, щоб вони подивились. Якщо необхідно, піти до ортопедів, обстежуватись інструментально. Вони вже можуть точно сказати. Так, так, і тоді вже можна вирішити питання, встановити діагноз і почати лікування. Що стосується СКМ, так. Це СКТ, мабуть. Скоріше, ну, спіральна комп'ютерна томографія. Угу. МРТ, оснований на магнітних полях, краще показує нерви. Нервову систему. Спрямований, так. Спрямований. Спіральна комп'ютерна томографія, рентген, апарат, ну, і він краще показує кістки. Угу. Тобто спрямований саме на фон. Саме на кістки, так. Тому ми частіше при даних захворюваннях використовуємо МРТ, але коли необхідно, тоді ми вже, да, от і при гемангіомах робимо в плані передопераційної підготовки, чи СКТ просимо зробити, щоб подивитися структуру враженого хребця. Угу. Чи рентген, ну це вже на вибір хірурга. Яка діагностика буде, необхідна, да, так, яка картина. Буде, я хочу вас лікування. Запитати, пане Андрію, а тут також було запитання з приводу того, наша додзвонювачка говорила, чи може це бути грижа міжхребцева. А яка симптоматика дійсно ось цього захворювання, коли це дійсно больовий синдром, він постійно знаходиться в хребті, якщо вже дійсно саме дійшла справа до грижа міжхребцевої? Ні, ну чому постійно? Якщо людина знайшла якесь положення вимушене, то болі можуть в цьому положенні не турбувати. Але коли вона змінює положення, вони знову будуть з'являтися чи наростати. А яка категорія людей найбільше схильна до міжхребцевих гриж? Можемо ми говорити, що це ті, які часто там в статичному положенні знаходяться? Так, це і статичне положення людей, і на сьогоднішній день більше людей все-таки працюють в сидячому положенні, угу, за комп'ютерами. Це і надмірна вага тіла, вона також впливає, тому що, ну, важко
носити цей багаж. Так, ну, грубо кажучи, так і є. Це все є, і адінамія в першу чергу. Угу. Тобто рухатися постійно потрібно. Рухатись, займатися не спортом, а фізкультурою, да, будь ласка. Так, ми ще поговоримо кілька слів про профілактику після останнього запитання. Добрий день, ви в прямому ефірі. Добрий день. Добрий день. Я хотіла би таке запитання, так, що мені лікар відповів. Де в Києві можливо лікувати ці проблеми хребта? Якщо є і остеохондроз, і грижа, і суглоб розрушений. Ще мені от я зверталася до лікарів, але мені не можна робити теплові процедури. Ну, як і в мене рак почки був, удалена одна почка. От де лікар може порадити спину хоч би трошки привести до тями? Так, дякуємо дуже за таке запитання. Дійсно, комплексне обстеження, комплексне лікування. Де можна отримати в нашому місті? Неоперативне. Ну, неоперативне, так. Неоперативне, ну, це в першу чергу цим займаються неврологи, вертебрологи, фізіотерапевти, санаторно-курортне лікування. Що стосується міста Києва, ну, мабуть, треба звернутися до невролога поліклініки чи в неврологію за місцем проживання, відділення лікарні, не знаю, де проживає жіночка. Санаторно-курортне лікування, ну, здебільшого, це все-таки туди, Закарпаття, Прикарпаття. Так, але все ж таки, от якщо вже, ну, якщо у нас наша додзвонювачка говорить, що і остеохондроз, і дійсно і грижа міжхребцева, що такий комплексний діагноз, але є певні такі індивідуальні особливості, от як дійсно там була видалена одна нирка. Де, на вашу точку зору, в нашому місті дійсно з подібними проблемами справляться найкраще? От ваша особиста точка зору. Куди б ви порадили звернутися? До якої лікарні чи до яких спеціалістів? Я не можу вам сказати. Я ж хірург, а не терапевт. Тому цим займаються неврологи. Хто з них кращий, хто гірший? Ну, будь ласка. Тобто відділення неврології? Відділення неврології, а там вже будуть підбирати індивідуальну програму лікування, враховуючи супутній соматичний стан. Угу. Якщо не лягати в неврологію, є київська водолічебниця, там також є фізпроцедури, але, знову ж таки, з лікарями-фізіотерапевтами треба вирішити, які методи лікування можливі, а які протипоказані. Угу. Пане Андрію, я вам дякую дуже. Залишається одна хвилинка. Давайте ми скажемо три основних правила профілактики захворювань хребта. Що слід робити для того, щоб взагалі не думати про ці хвороби? Для того, щоб не думати, це помірні фізичні навантаження. Помірні, так. Так, помірні фізичні навантаження, здоровий спосіб життя. Третє, навіть не скажу вам. Ну, оцих двох буде достатньо? Цих двох буде достатньо для того, щоб людина себе відчувала комфортно. Угу. Я вам дякую дуже за те, що завітали сьогодні до нас. Дякую вдячна вам за розмову. Я нагадаю, що сьогодні про захворювання хребта ми говорили з головним нейрохірургом міста Києва паном Андрієм Зозулою. Вже за кілька хвилин ми поговоримо про трудове право і детально розкажемо, як правильно оформлювати відпустку. Це буде корисно дізнатися, тож залишайтеся з нами.